У Ольги Рязанової двоє синів. Старший Андрій – учасник фотопроєкту «Краса без обмежень». Жінка говорить, у період карантину важко і соціально, і матеріально, тому вдячна за допомогу. Зараз, в часи нашого карантину, ми обмежені в спілкуванні. Це дуже-дуже так важко нам це виносити, але ж бачите як. «Краса без обмежень» з нашими добрі діями допомагає нам. Про наших дітей, про наші сім'ї пам'ятають, що нам допомагає, це дуже важливо для нас. Тому що, як я вже казала, ми дуже рідко отримуємо від когось допомогу, але цього року дуже велика допомога, дуже велика вдячність всім, хто допомагає нам. Бачите, дитина стоїть задоволена, щаслива, це дуже приємно. Солодощі, фрукти, засоби гігієни та одяг – це четверта благодійна акція, розповідає її ініціаторка Марина Колокот. Жінка говорить, не могли не привітати дітей зі святом. На протязі усього карантину ми відвідували родини нашого творчого колективу «Янгели добра», дітей з особливими потребами і їх батьків. І сьогодні, 1 червня, в День захисту дітей, ми також не могли сюди, до наших діточок не приїхати. Ще раз нагадати їм, що про них пам'ятають, про них дбають, і що в них є друзі. І ми дуже-дуже раді з того, що таких друзів все більше. Першим на заклик про допомогу багатодітним та родинам, де виховуються діти з інвалідністю, відгукнувся підприємець Ігор Гарагуля. Згодом долучились і інші, серед них ювенальні поліцейські. У цей наш такий складний час, коли не зрозуміло, що як воно, які перспективи, да? Щоб люди відчували, що вони потрібні нам, що вони цінні, і тим паче, що це діти. Розумію, що від цього залежить майбутнє України, від того, як ми виховуємо наших дітей, така і буде наша Україна, тому і продовжимо цим займатися. Віталій Сейфудінов каже, до Міжнародного дня захисту дітей за ініціативи очільника обласного управління поліції проводять низку заходів. Ми вирішили привітати дітей з особливими потребами. Чому ми обрали їх? Тому що вони перші, хто потребують нашої уваги, нашої допомоги. І ми повинні показати людям, що їм треба допомагати. Ми хочемо, щоб вони також зрозуміли, що поліцейські для любої дитини – це в першу чергу захисник та помічник. Двох дівчат виховує Наталя Мірошник. Жінка говорить, за час карантину неодноразово отримувала допомогу від ініціаторів проєкту. Те, що привітають доньок ізі святом, стало несподіванкою. Це для мене дуже велика поміч, бо я не розраховувала на те, що там цей проєкт «Краса без обмежень», да, при участі Віктора Булки та Марини Колокот, вони будуть підтримувати. Ми зовсім на це не розраховували. Для нас це така, знаєте, дуже несподіванка була, бо в той період я ще хворіла, у мене були запалені легенів, я дуже довго ставала, як то кажуть, на ноги. Це багато коштів і тут така підтримка. Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.